обробити город, посадити овочі, зібрати врожай і зробити купу консерв. Ось так ціле літо це все робила наша наступна гостя Тетяна Демченко, волонтерка. Дуже дякуємо, що ви сьогодні з нами. Танечка, я знаю, що ви така бджілка, ви постійно працюєте і вже багато років поспіль ви є волонтеркою. Ось з 2014 року, мабуть, можна так сказати, що ви от активна волонтерка. Постійно щось готуєте, постійно пригощаєте і допомагаєте і не лише військовим, а було ще багато категорій людей, яким ви допомагали. Так от, цього разу ви влітку вирішили постійно це робити. Так, уже така, я бачила там стільки фото консервації, що просто ніде стати вже там у вас вдома. Так. Чому саме цього літа у вас така активність? От, скажіть, будь ласка. Це я почала минулого року. Коли почалась війна, повномасштабне вторгнення Росії до нас, мені так було страшно, я не знала, як собі дати розраду. І якось мені, може бути, це як пам'ять поколінь, мені захотілося посадити город. Взагалі, як квітникар, тобто я саджу там невеличкий садочок, там менше 200 соток землі, але там завжди були там якісь олівці, там квіточки таке, а тут от посаду город, туди я не знаю, що буде, як буде, взагалі, вообще. Ну, от, ну, хоч би щось залишиться. От. Що садили? Перший у мене був експеримент, це помідорчики посіяла на розсаду сама, трошки огірочків, перчик болгарський і баклажани. Оце от то, що в мене. І коли вони почали проростати, ці маленькі листочки, оці маленькі, оті, і воно все, ну, вийшло. Я посадила, і врожаю стільки, вже в липні було багато, що у мене стала проблема, що з цим робити. Спочатку я роздавала всім, і родичам, і сусідам, ну, а воно росте і росте. Тому просто зайшла на Ютубі, подивилася, як закривають оці на зиму, і спробувала зробити такі от, ну, консервацію за там класичними рецептами. Оце традиційний от рецепт, це от з першого рецепта того року. І у нас вже так, це кабагриб, це кабачки закриті за рецептом як гриби. На верхнє фото оце це якраз мікси овочеві. Це вже перевірений рецепт, який я давала того року, і цього року я також те саме роблю. Це вже більш осмислено, це заправка для борщу. Якщо в тому році це був експеримент, то зараз у цьому році я вже садила, це минулого року я відправляла на наше Дніпровське ТРО. Дуже там хлопці задоволені. В цьому році експеримент – це гарбуз, варення з гарбуза і апельсина. Це от якраз те, що ми ще сьогодні будемо ще дегустувати. Да, будемо. Таня, спробуємо. Я думаю, нам так. Треба обов'язково все це скуштувати, знати, що ж там хлопці отримують. Ось тут я ще бачу багато у вас закруток, варення. Коли варення вже є, так? Ягоди. Знаєте, це відправка теж на хлопців, це вже цього року я відправляла, і свіжі помідори. Цього року я вже таки спробувала не просто червоні, як зазвичай, помідори, але жовті, чорні, в мене смугасті помідори, в мене навіть біла зебра, білі помідори. І це все я поєдную в цікаві мікси і додаю квіти. Тобто чернебривці – це традиційна наша квітка, так. І вона там є. Ми та, зараз дивимося, вона що відкрита. Це ж… Дивіться, що, а, вже, відкрита, да, ну, так. На дегустації. Ну, а і це будемо дегустувати? Все будемо добре, дегустувати. Добре, так. Тут у нас що, огірочки? Огірки, помідори, кабачки, помідори, кабачок, патисончики жовті. Чим більше кольорів, тим більше користі. Різні овочі, вони містять різні вітаміни. І тому, коли воно все поєднується і ще додається квіти, це, вони додають трошки, ну, такої пікантності. І там чорнобривці і настурція. Настурція, вона замість хрону раніше використовувалася. Зараз теж я повернулася до оцього давнього. Автентичні рецепти. Так, рецепти. І, ну, дуже смачні. Хлопці просять, дайте нам з чорнобривцями. Чорнобривці всі люблять. Все буде Україна. Ось так у Тані ще й на кришечці написано, тому, звичайно, відкривають цю баночку і вже розуміють, що клас. Ми зараз ці огірочки пустимо не просто так, не просто з'їмо, а у нас буде наснага. І тут ще ж багато різного. Тут є
Це ікра кабачкова? Це сате з баклажан. Сате. І я сама придумую назви, і вони так прилипають, і вже всі хлопці вже знають, дайте нам оце щастя правосека. Щастя правосека називається. Це був перший рецепт. Він такий трошки такий пікантний, гостроватий. І також тут і морква, і болгарський перець, і червоний, і жовтий. Ну, синенькі ці баклажани, вони у мене синенькі-синенькі і біленькі-синенькі. Я теж різних сортів вирощую. Таня, ікра. Ікра? Це ікра кабачкова, гостре вона написано. Трошечки з гострим перцем. Ну, перець гострий, не червоний, він у мене фіолетовий. І також він там підвищена кількість антоціанів і вітамінів саме за рахунок цього кольору. Він надає не просто там калорії і вітаміни, він ще й зігріває. Тобто таку ікру в маленьких баночках можна брати хлопцям з собою на позиції. У нас є люди, які готують на підрозділи там, великими, там, літри, 2 і 3 літрові бутильки. А от оце такі невеличкі порціонні фасовки, і саме для того, що можна в рюкзак з собою кинув хлопець і пішов там, наприклад, на добу, на 2 доби. Те саме по вареничку. Тобто з собою можна зручно брати. Гарбуз плюс апельсин – це от те, що ви казали. Дуже корисна штука. Теж знайшла рецепт в інтернеті. В тому році це був просто експеримент, от як воно буде. І він настільки сподобався. Я додала ще ванилі, кориці і мускатного оріху. Він настільки теплий, можете навіть спробувати. Та ми зараз скуштуємо, Таня, обов'язково. Ну, давайте будемо вже тоді дегустувати, що тут є. Ось така тарілочка, це що тут, Таня? Це якраз ікра оця гостренька. Ну, беріть же ж теж, їжте, спробуємо. Це ікра гостренька. Так, трошечки. Це треба потрохи її. Я гостра взагалі не їм, але для мене вона трошки гостра, то вона, її можна, от як сате. Я стараюся робити так, щоб воно можна було використовувати як гарнір, наприклад, соте от з синіки з баклажанами. Але якщо його роздавити вілочкою, його можна намазувати на хліб. Тобто дві таких от. Та це дуже класно. Так, і можете, як закуска може так, бути, може як самостійна страва, звичайно. Може до м'яса, можна просто з хлібом. Можна там, якщо, допустимо, ну, зараз у нас дуже гарне забезпечення, дякувати Богу, у нас і ЗСУ, і хлопці зараз навіть не хочуть брати, але у нас все є. Нас кормлять, ну, дуже добре, буде стояти. Я говорю, ну, це ж домашнє, ну, ладно, давай баночку. Це ну, так. Таня, але ж ми бачили, скільки багато, ви вже повідправляли банок хлопцям, і з ТРО, і скрізь беруть. Все одно воно в них, може, десь і зіпсується, не так, якщо там будуть, якщо розбомблять, наприклад. Але все ж вони можуть з собою взяти. Тобто, на якийсь час ви розумієте, що вони будуть забезпечені такими вітамінами. Це ви сказали дуже важливу річ. От саме багато хто відправляє, і того року я теж намагалася великими партіями відправляти, але їм складно. Тому році вони там переїжджали. Ну, там, західний бік цього році, дякувати Богу, вони постійно переїжджають на східний, ну, на схід, на південь. Тому краще відправляти їм невеликими порціями. Тобто їм краще і легше з собою взяти там 10 банок перевезти, чим 100 банок. Як в тому році, там вони з цими банками бідні, ну, тягалися більше, їм треба там купу своїх речей там і то все потрібно перевозити. А вони ще й оці банки тягають. Тому я там все упаковую дуже так щільно. Воно не поб'ється при транспортуванні, воно не проб'ється при там колотанні, понятно, дороги, які там. Але все-таки краще там давати їм раз там на 2 тижні таку та посилку, чим дати так, сразу між великими партіями, так, щоб по 100 штук. Так. Звичайно, переїзди саме, постійно. Що ви кажете, якщо розбомбити, от бутильки, ну, легше розбиваються, ніж оці там півлітрові банки. У нас були випадки, коли роняли, і оці там великі зразу, а оці там, ну, майже всі цілі були. Оці саме баночки. Так, це ну, довше, але в тому році я закривала простими кришками. Зараз у нас от ця паночка випускає такі чудові патріотичні кришечки, які можна закрутити, відкрутити. І тому дуже зручно. І вони там, там є гарні слова, а оці червоні, це я гострі страви, я закриваю виключно.
виключно червоними кришками. Там є негарні слова в адресу. Ну так, тут ЗСУ, Слава, Україна, все написано тут ТРО. Це якраз вам, мабуть, на руку, тому що ви якраз саме так відправляєте. Ось така кришечка. Тут ще є чим милого зігріти, є чим ворога огріти. Ось такі наші баночки. Це у нас чудова була відсилка щодо жінки, яка в тому році збила дрон вражий банкою з помідорами. Оце, я думаю, з неї. Отакі з гумором кришечки, ось вона так виглядає. Ми з вами скуштували, спробували вже тут соте поки що, так? А тепер, що у нас ще тут? Це солоденьке. Тепер обов'язково скуштуємо. Я вже сьогодні вирішила ще порції. Я скуштую. Гарбуз плюс апельсин. Це у вас яблуко сливе. А, яблуко сливе. З ванілью і з корицею. Так. Це вареничко, це до чогось зігріваючого, так? Це таке варення, яке можна і в чай, і можна і в випічку. Це можна просто окремо їсти з хлібом. Угу. Я намагаюся їх робити дуже такою дуже щільною концентрацією, плотною. А от гарбуз, це от наостанок, в нього це сорт теж так от випадково. Це сусід ніс гарбузи, от я не знаю, куди їх діти. От просто я не знаю, в мене вродили ці гарбузи. І я чув, що ви щось готуєте для хлопців. Угу. Вам треба. Угу. Я говорю, я з гарбуза. Ви може кашу зробите. Я говорю, я кашу не роблю, я з нього можу варення. Як варення? Я говорю, з апельсином, з лимоном, теж з ванільним цукром. Просто спробуйте, яка це. І я йому теж віддала. Був експериментальний такий рецепт, але настільки він сподобався хлопцям, то хто Таня, дзвонить, це гарбуза, дайте гарбуза. Неймовірна смакота, правда. Гарбуз і навіть таке він чудове гарбуз, поєднання, так. Гарбуз з апельсином. І тут відчувається ще нотка східних таких приправок трошки. Це мускатний горіх. Мускатний горіх, мабуть, дає, але ну просто надзвичайно смачно. Я думаю, ви поділитесь рецептом з усіма бажаючими. А хлопцям це взагалі дуже сподобалося. Що вони їдять? Знаєте, я закрила там і малину, і ожину, і там була трошки в мене смородини, там червоної, і дуже велике. Яблуко зі сливою, яблослив, яблуко з виноградом, яблоград. Ну, різні такі смішні навіть назви, але вони всі просять тепер гарбуза дати. Я говорю, хлопці, к вам дати гарбуза? Таня, роздавайте гарбузи, що робити? Привіщайтесь, будь ласка, фрешем, Тань. А я знаєте, що хотіла спитати? Це все добре, що ви так багато всього можете приготувати, роздати, але все ж для приготування потрібні спеції, потрібні там і баночки купити, і кришечки, і все інше. От хто вам допомагає? Чоловік. Чоловік – це той, який служить у вас? Так, у мене воює. Чоловік служить на фронті, він сам військовий медик, зараз в Реброті служить на Сході. І він з 14-го року, він на Майдані рятував людей. І зараз тут по-іншому трохи, але він дуже мене підтримує. Він, я хочу там такі кришечки, купляй. Я хочу, ти щаслива, купляй. Це твій вклад в перемогу. І я звертаюся до всіх, будь ласочка, теж, хто може робити таке. Це тут не стільки їжа, це як настрій, це їх мотивує, це їх дає, Женя, що для тебе це? Це таке, привіт із дому. Не у всіх таке є. Когось є можливість там, з родичів відправити, та? А хтось служить дуже далеко від дому. І це додає настрій, це додає таке відчуття, що за них турбуються, що за них пам'ятають, що от трошки, ти ніколи не знаєш, який настрій додали оце. І на що воно сподвигло? Який настрій був у хлопців, які прийшли, побачили оце, а це от, смак дитинства якогось нагадування про рідну домівку. Це дуже велика емоційна підтримка. І, така от. Тому я дуже вдячна всім, хто мені допомагає. У нас є чудова група, спільнота «Reuse Дніпро», де віддають баночки, віддають кришечки, просто можуть привезти. То
На мене підтримують сусіди мої, які можуть там гарбузів принести. Бо от гарбузів, кабачків. Там позавчора прийшла сусідочка, бабушка така, відкриває, вилабувала мені калитку. А Таня, це вам. Пум. Три з лишнім гакомити. Кабачки. Я тільки останній кабачок сидрала за городом, перехрестила, слава Богу, все. Тому що і ікра, і сате, і там, ну, куча всього. Я закрила, і консервований, і маринований. Я говорю, все, кабачки закрили. Таня, це вам. Які ще 3 кіла. От, оце якраз оце з нею дуже дякую. І тепер вийшло сате. Тань, ну, насправді це величезний вклад. Це додає наснаги, це дає сили тим, хто відкриває цю баночку потім, а взимку, як буде приємно, відкрити. Це вітаміни. У них дуже з'їсти. Гарне забезпечення, так, то, що, щодо харчів, там, ну, дуже гарне, але це вітаміни. І, от, у червоних, там, у моркві, у помідорах величезний вміст вітаміна А, то, що відповідає за зір. За зір – це дуже важливо для нас. Як вітамін – це теж в помідорах. Баклажани, кабачки та вітаміни групи Б. Це, ну, підтримка, мікроелементи. Ну, як щодо складова, щодо покращення саме взимку, там ранньої весни, пізньої осени, це джерело вітамінів, які необхідні нам, а хлопцям вони вдвічі необхідні. Тому, окрім краси і підтримки, це також і користь. Дуже вам дякуємо, да. Таня. Тетяна Демченко сьогодні була на нашій студії. Така чудова волонтерка, яка стільки всього вже зробила. І найголовніше, що ви це робите з настроєм, з таким величезним бажанням і вірою в перемогу. Я співаю, перемогу. Коли я варю, я співаю. І так. Співаєте ще також. Так, тому, справді, кожному настрій. Вже додали нам тут у студії також усім настрою. А всі дуже смачні. Смачні. Дуже страви, тому так. Я вам бажаю сил, натхнення. Дякую. І дочекатися чоловіка, щоб так, все було добре. Це дуже важливо. Ось так. Тому ми вже завершуємо нашу сьогоднішню програму. Це була програма «Фреш». Ми виходимо з понеділка по п'ятницю о 13:30, і кожен випуск ви можете знайти на Ютубі. До побачення.